Вітаю, сьогодні я вам розповім про BM-20 Bajgrad, його історію створення, характеристики та модифікації. Розробка системи почалася 30 травня 1960 на підставі постанови Ради міністрів СРСР. Основні роботи відбувались у НДІ-147. Конструкторська задача полягала у створенні пускової установки на базі серійного автомобіля. Перші заводські випробування BM-21 відбулись у кінці 1961-го. 28 березня 1963 систему було прийнято на озброєння Збройних сил СРСР, а серійне виробництво було розпочато 1974. Характеристики: вага суха – 10,870 кг, бойова – 15,400 кг. Довжина – 73,50 мм, ширина – 2400 мм, висота – 3090 мм. Обслуга 3, калібр – 122 мм. Головне озброєння – ПУ-2Б5, двигун – ЗІЛ-375, 180 косет, трансмісія 6х6, дорожній просвіт – 400 мм. Операційна дальність по шосе – 400 км, швидкість по шосе – 75 км на годину. Авіадесантована РСЗВ з бойовою машиною БМ-21В з 12 напрямними на шасі ГАЗ-66. Характеристики: вага суха – 5,200 кг бойова, 6,000 кг довжина, 5,655 мм, ширина 2,400 мм, висота 2,440 мм екіпаж, 2 двигун ЗМЗ 66, 115 кінських сил, трансмісія 4х4, дорожній просвіт 315 мм. Операційна дальність по шосе – 875 кілометрів. Швидкість по шосе – 85 кілометрів на годину, 9К55, Град-1, РСЗВ з 36 стволами для озброєння артилерійських підрозділів полкової ланки. Характеристики: вага – 11,500 кілограмів. Довжина – 6,900 мм, ширина – 2,500 мм. Висота – 2,380 мм екіпаж. 3 двигун – 150 кінських сил. Трансмісія 6х6, дорожній просвіт – 330 мм. Операційна дальність по шосе – 850 кілометрів. Швидкість по шосе – 80 кілометрів на годину. Град-П «Партизан» – радянська переносна реактивна пускова установка, розроблена на прохання уряду Демократичної Республіки В'єтнам. Вага – 55 кілограмів. Довжина – 2 метри, довжина ствола – 1,8 метрів, ширина – пів метра, висота – пів метра. Прима – радянська реактивна система залпового вогню калібру 122,4 мм. Маса у бойовому становищі – 13 тонн. Довжина у похідному положенні – 7 метрів, ширина у похідному положенні – 2 метри, висота в похідному положенні. Висота – 2 метри, кліренс – 400 мм. Град-М – корабельна РСЗВ для озброєння десантних кораблів ВМФ, калібр 122 мм. Кількість напрямних 40. Дальність стрільби мінімальна. 2 км – дальність стрільби максимальна. 20 км – максимальний кут піднесення. 93 градуси – розрахунок БМ – 2 чоловіка. ДП-62 – дамба. Радянський береговий самохідний реактивний бомбометний комплекс. Створено на базі РСЗВ 9К51 «Град». Маса у бойовому становищі – 14 тонн довжина у похідному положенні, 7 метрів ширина у похідному положенні, 2,5 метрів висота в похідному положенні, 2 метри кліренс, 410 мм